Відвідувачів на ринку після посилення карантинних обмежень дуже мало, скаржаться підприємці. Натомість їм легше витримувати соціальну дистанцію 1,5-2 метри. У чому відмінності карантину восени і зараз, зокрема на цьому торговельному об'єкті, пояснив директор центрального ринку комунального підприємства «Запоріжринок» Роман Білогуб. Восени був температурний скринінг. Зараз цього немає. Зараз є скринінг лише для працівників наших. Це співробітник КП «Запоріжринок» центрального ринку. Вимірюється щодня температура, ведеться ось такий журнал здоров'я, безконтактними методами, записується, вони ставлять свій підпис. І журнал здоров'я самих підприємців, тобто отак виглядає цей журнал, також щодня вимірюється температура, записується кожного підприємця і ставиться його підпис. Підприємці збирають гроші, аби оплачувати працю чергових на всіх 9 входах до центрального ринку, які не допускають сюди людей без масок. А на самому ринку заборонено обслуговувати покупців, які зняли маску або неправильно її носять. Підприємці обурюються, що їх зобов'язали виконувати всі ці норми, а торгівців стихійних ринків – ні. Тож, за їхніми словами, в умовах карантину вони втрачають ще більше прибутку. Тут на ринку все витримується, тобто ми дотримуємо карантинних норм. Як ви бачите, екрани, маски, дистанції, що дотримуватися. То, якщо ви вийдете за ринок по вулиці Жуковського, то ви побачите, що там продають із землі, із прилавка. І немає там ані карантинних норм, ані дотримання дистанції. Тобто ми не в рівних умовах. Тут маємо витримувати обмеження, а там ні. Більшості покупців це не подобається. Ми всі в масках, у нас у всіх дезрощини, і маленькі, і великі, і які хочете пляшки. Ми все тут бризкаємо, все тут робимо. А торгівлі взагалі немає як такої, вона повністю впала. Бачите, базар порожній, майже нікого немає. Он там за межами нашого ринку зробили стихійний. І хто там кого кришує, хто кому що дає, невідомо. От там народ ходить, там купує, а ми тільки платимо. За місце і все інше. А до нас народ не приходить. Коли всі в місті починають виконувати правила, то це не тяжко. Тяжко, коли одні роблять, другі ні, тоді срабатує принцип «чому я?». Якщо карантин, або карантин вихідного дня. Тобто, коли ринки, основна задача на вихідних працювати. Начальник головного управління Держпродспоживслужби у Запорізькій області Віктор Шишньов на онлайн-брифінгу зазначив, що вимоги до роботи ринків залишаються ті самі, що і на попередньому карантині. Послаблення стосується тільки захисних екранів. Все інше в силі. Наявність індивідуальних засобів захисту, температурний режим, дотримання вимог дезінфекції в зонах торгівлі. Герман Дубінін, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.